Цікава бесіда з Христиною Пасюк. Вітаю, друзі! 10 лютого на календарі наближається час всіх закоханих. День Святого Валентина, який відзначається у всьому світі 14 лютого. В цей день прийнято дарувати коханим подарунки. Дуже часто це презенти у формі сердець, тобто паперові валентинки, солодощі і тому подібне. А ще багато відчайдухів цього дня одружуються. Тож саме про весілля, про всі тонкощі укладання шлюбу нам сьогодні і розповість гостя Радіо Сяйво, начальник Коломийського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Коломийському районі Івано-Франківської області, Південно-Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Івано-Франківськ Любов Юрійчук. Вітаю вас, пані Любо, як ваш настрій? Добре, доброго дня, шановні радіослухачі. Настрій чудовий, адже завтра ми будемо відзначати професійне свято. День працівників органів державної реєстрації актів цивільного стану. Пані Любо, ви мене обігнали. Я хотіла наприкінці програми вас привітати з завтрашнім професійним святом, але ви це зробили за мене, привітали всіх своїх колег. Давайте я вас зразу привітаю. Я вам бажаю такого міцного здоров'я, тому що в цей час це зараз найголовніше. Ну і ще щиро бажаю, щоб ви щодня реєстрували не лише акти по роботі, а й акти щастя, успіху і радості в особистому житті. Ну і нехай ваша робота завжди буде святом. Щиро дякую. Поговоримо з вами трішки, давайте, про весілля, про шлюби, адже все-таки 14 лютого наближається. І останнім часом серед українців справді існує така тенденція жити в цивільному шлюбі, тобто офіційно укладають шлюб все менше і менше пар. Як в Коломиї з цим? Я би сказала, що у Коломиї ситуація нормальна. За 2021 рік у Коломийському відділі РАГС було зареєстровано 853 актових записів про одруження. Із них було укладено шлюбів за добу 283. До нас у відділі звертаються не тільки громадяни України, але і громадяни інших держав. Іноземців було зареєстровано 38 шлюбів з іноземними громадянами. Це були громадяни Польщі, громадяни Російської Федерації, Республіки Португалії, Федеративної Республіки Німеччини, Грузії, Королівства Швеції, Латвійської Республіки, Республіки Білорусь, Турецької Республіки, а також Сполученого Королівства Північної Ірландії та Великої Британії. Якщо порівняти статистику, у 2020 році було укладено 671 актовий запис про шлюб. У 2019 році було укладено 620 актових записів про шлюб, то у 2021 році це була набагато більша сума, кількість пар, які виявили бажання зареєструвати шлюб. І тому я би казала, що 2021 рік став бумом для укладення шлюбів у нашому відділі РАЦУ. Ну, то по праву ми можемо сказати, що коломияни все-таки набагато більше укладати шлюб почали, ніж це було раніше, так? Так, звичайно. А який період в році, от весна, літо, зима, осінь, може вважатися по праву таким весільним бумом? Ну, переважно це є весна і осінь. А весна? Травень, червень, це вже літні періоди, липень, серпень, а особливо осінню це найбільше укладають шлюби. Напевно, через те, що все жовтіє і дуже класні фотографії виходять. Ну, звичайно, є у нас і виїзні церемонії, є обряди, скорочений обряд реєстрації шлюбу, є повний обряд реєстрації шлюбу, є з музичним супроводом обряд, звичайно, він різниться сумою послуг, які укладаються, які стягуються за надання тої чи іншої послуги. До речі, наближається все-таки 14 лютого, улюблена дата всіх закоханих. Багато пар подали заяву саме на цей день, щоб їх розписали? І чи взагалі в Коломиї прижилася така традиція розписуватися на день закоханих? Так, ми є учасниками цього року, учасниками пілотного проєкту «Кохання поза часом». Є Івано-Франківський відділ РАЦ, Калузький відділ РАЦ і Коломийський. Станом на сьогоднішній день, на 14 лютого, подали до нашого відділу 5 пар на одруження. Ну, це поки що, але тому що в нас ще є така послуга «Шлюб за добу», то ми надіємося, що
наші коломияни та гості нашого міста ще до 11, до 14 числа вони до нас завітають. Все-таки обдумають це і таки вирішать одружитися. Так, ми будемо працювати з 8 години до 20 години вечора. Пані Люба, цього року є ще одна така магічна дзеркальна дата – 22.02.2022. Заявки на укладення шлюбу на цей день є? Теж багато. Є на сьогоднішній день подано заяв 8 пар. Ну, це вже більше, як на 14 лютого. Так, ну, ми ще час є. Ну, так. Я думаю, що коломияни, це гості нашого міста, скористаються послугою шлюб за добу. І вони встигнуть зареєструвати шлюб і 14 лютого, і 22 лютого. До речі, пані Любо, для того, щоб зареєструвати шлюб в Коломиї, обов'язково бути приписаним в Коломиї? Ні, прив'язки немає до місця проживання саме у Коломиї. Людина має право будь-де зареєструвати на території, у відділі реєстрації актів цивільного стану на території України. Угу. Будь-якому відділі чи у виконавчих комітетах сільських чи селищних рад. Ну, це дуже добре. Давайте далі поговоримо трішки про процес укладення шлюбу, про ці тонкощі, що я казала на початку. Як це відбувається? От пара вирішила одружитися. Що їм потрібно зробити з самого початку? З самого початку має бути бажання зареєструвати шлюб. Це перше. Друге, має бути дотримання шлюбного віку для наречених, для хлопця і для дівчини. Шлюбний вік становить 18 років. Вони для того, щоб подати заяву, вони мають на час державної реєстрації шлюбу, вони повинні досягнути шлюбного віку, тобто 18 років. Звертаючись до відділу, вони пред'являють документ на посвідчення їхньої особи, тобто паспорт громадянина України, або якщо це є іноземні громадяни, то документ, який посвідчує їхню особу, паспортний документ. Теж, якщо наречені раніше були в шлюбі, вони мають подати документ, який буде свідчити про припинення чи розірвання шлюбу. Також сплачується державне мито в день подачі заяви або напередодні. Та якщо виявлять наречені бажання провести обряд, має бути сплачена послуга за проведення обряду у день проведення такого обряду або напередодні. Давайте розглянемо тепер кожну ситуацію детальніше. Якщо один з пари особа неповнолітня, що в такому випадку робити? Значить, судом може бути знижено шлюбний вік до 17 років, але для цього має бути поважна причина. Це переважно є вагітність дівчини. Вони звертаються до суду, і згідно рішення суду, шлюбний вік суд знижує, і тоді при пред'явленні рішення суду на зниження шлюбного віку та документу, що посвідчує особу, ми приймаємо їхні заяви. І якщо цього рішення суду немає, значить у шлюбі їм відмовлять? Так. До досягнення 18 років? Так, звичайно. Друга ситуація. Якщо один з пари іноземець, які додаткові документи потрібно надати? Для іноземців, іноземець зобов'язаний представити паспортний документ, який на посвідчення його особи. Цей документ, якщо він не був раніше в шлюбі, то тільки паспортний документ. Цей паспорт має бути перекладений на Україні на українську мову, нотаріально завірений. При подачі заяви роз'яснюється іноземцю і громадянину України, що повинен не запросити перекладача для того, щоб іноземець знав, про що ведеться мова, щоб йому перекладач могла перекласти зміст заяви, і тоді на посвідчення його особи ми направляємо на те, що чи іноземець перебуває на законних підставах в Україні, ми направляємо копію паспорта до міграційної служби області для дачі висновку, чи даний громадянин перебуває на законних підставах в Україні. І після отримання такого листа, такої інформації, реєструється шлюб на укладену дату, яку бажає
даний наречений. Ну, з іноземцями все значно складніше, як українець з українкою, так, правда? Якщо, ну, складніше, звичайно, що якщо іноземець раніше був у шлюбі, він повинен теж представити документ, який буде свідчити про припинення або розірвання шлюбу. Це переважно, якщо хтось з подружжя помер, то свідоцтво про смерть. І якщо розірваний шлюб, то рішення суду про розірвання шлюбу. Обов'язково по тих з тими країнами, де немає укладено договір про надання правової допомоги між Україною та іноземною державою, обов'язково цей документ, який виданий компетентним органом іноземної держави, має бути, на ньому має бути представлений апостиль. Бо у тих країнах, де є укладені двосторонні договори, такого додаткового засвідчення даного документу не потрібно. Наприклад, це є країни бувшого Радянського Союзу, також, наприклад, Чехія, Польща, то засвідчення не потрібно. Тільки документ, який видається компетентним органом і свідчить про припинення даного шлюбу. Я так розумію, якщо один з пар все ж таки вже був раніше в шлюбі, то на наступний, на майбутній шлюб це ніяк не вплине. Головне, щоб було це свідоцтво про розлучення. В зв'язку з тим, що з 1 липня 2010 року вступив у дію закон про органи державної реєстрації актів цивільного стану, остаточним документом на даний час для громадян України є рішення суду. Але якщо шлюб раніше був укладений і у подружжя не було неповнолітніх дітей і була взаємна згода, то в такому випадку за їхньою спільною згодою шлюб розривається через органи РАГСу. І тоді складається актовий запис і видається свідоцтво про розірвання шлюбу. В такому випадку дані особи пред'являють свідоцтво про розірвання шлюбу. В інших випадках це свідоцтво, тоді в інших випадках рішення суду. По тих, де рішення суду було укладено, було винесено судом до 1 липня 2010 року, по тих актових записах, ми складаємо актові записи і видаємо свідоцтво про розірвання шлюбу. А за скільки часу до обраної дати потрібно подати заяву? Ну, законом передбачено, сімейним кодексом передбачено, що місячний термін для подачі заяви. Але наречені можуть подати заяву, наприклад, вони подають у лютому, можуть собі дату обрати грудним, або на любу дату, яку вони бажають. Крім того, якщо ми є учасниками проєкту «Шлюб за добу», можуть наречені скористатися такою послугою, і вони можуть подати заяву. В день подачі заяви може бути зареєстровано їхнє одруження. Тобто сьогодні на сьогодні це все-таки так, реально, так? Це реально. Сьогодні на сьогодні для громадян України. Тому що для іноземних громадян треба, як я вже сказала, треба направляти копію паспорта до міграційної служби для отримання інформації про перебування даного громадянина на законних підставах в Україні. А оця послуга «Шлюб за добу», вона працює цілодобово? Ні, з 9-ї години у нас в Коломиї організатор «Шлюбу за добу» є Коломийський центр туризму та дозвілля, який знаходиться на вулиці Театральній, 32. Вони працюють з 9-ї години, можна до них безпосередньо, людина, яка виявила бажання зареєструвати шлюб, скористатися такою послугою «Шлюб за добу», звертається до організатора, перш за все укладає з ним договір, укладає договір, обирає дату і час проведення державної реєстрації, сплачує оплату державного мита і платних послуг, і тоді ми приймаємо заяву та реєструємо шлюб у визначену дату та час. Давайте трішки детальніше поговоримо про оплату. Скільки складає оце державне мито? Державне мито на сьогоднішній час 85 копійок. 85 копійок? Так, державне мито. І все, і нас розпишуть, так? Так, за державну реєстрацію стягнується державне мито 85 копійок.
Добре, а якщо ми вже хочемо, щоб це було так урочисто, в залі, з музикою, скільки це коштує? Враховуючи, друк заяви 84 гривні, державне мето 85 копійок, і в залежності, яку послугу бажають наречені, якщо повний обряд державної реєстрації із музичним супроводом становить 653 гривні, самий обряд, плюс 84 гривні друк заяви. В залежності є повний обряд без музичного супроводу, є скорочений обряд тільки одним обрядовцем, то тоді 351 гривня. Ну, оце 653 гривні. Це найдорожче. Це найдорожче, це у робочий день, але є також у вихідні дні. Плата, звичайно, становить більше. Ну, більшу вартість, повний обряд, наприклад, за межами відділу коштує 1504 гривні. Якщо у вихідні, у святкові дні у відділі така послуга коштує 1345 гривень. До речі, в Раці є така послуга виїзної церемонії, так? Є, є. І вона користується попитом серед коломиян? Ну, як то, в залежності від вартості, як то спроможний платити, то, звичайно, користується попитом. До речі, яка взагалі серед коломиян існує тенденція? Розпис у день весілля, розпис перед весіллям, чи все-таки виїзна церемонія в день весілля? Що зараз найпопулярніше? Ну, це в залежності від кожної пари наречених. Переважно у день весілля. Багато є, що не роблять весілля, тільки суто приходять і проводять обряд державної реєстрації, а потім йдуть святкувати десь собі в ресторанчик, так, з невеликою кількістю людей. Зменшилось, оскільки люди на даний час не роблять таких гучних весіль, то наречені проходять, і кожний робочий день ми проводимо реєстрацію. Просто розписуються. Без гостей, без торжества, без нічого? Ну, з гостями приходять. Це є урочистий вже цей, але вони так гучних весіль тепер не справляють. Ви знаєте все про весілля і про розлучення. Серед коломиян кількість укладених шлюбів перевищує кількість розлучень? Перевищує. Ну, це вже тішить. Так, це тішить. І багато пар. До нас, до речі, приїжджають дуже багато з інших міст. З Чернівецької області, з Тернопільської області приїжджають. Також є пари, які відпочивають на Буковелі і звертаються до нас, щоб зареєструвати шлюб у нашому РАКСі. От відпочили, покаталися на лижах і надумали одружитися. Куди найближче? В Коломию, так? Не так. Вони звертаються до нас і переважно хочуть шлюб за добу. Щоб сьогодні прийшли і сьогодні розписали. Ну, ми йдемо на зустріч. Ми йдемо на зустріч, щоб все було для людей. Мені здається, що навпаки, чим більше думаєш, тим менше виникає бажання. Так що добре, що є такий шлюб за добу сьогодні на сьогодні. Так. Пані Любо, на завершення, які будуть ваші поради майбутнім молодятам? Що їм варто не забути? Що варто взяти з собою в РАЦ? Розказуйте. Ну, це по бажанню. Звичайно, коли наречені приходять до відділу, ми запитуємо їх, яку бажаєте ви послугу отримати у відділі. Якщо наречені кажуть, що вони тільки просто, щоб їм видати документ, що тільки прийдуть їх, тільки вони обоє, то тоді їм потрібно пред'явити тільки паспорти на час одруження. Якщо вони нічого не хочуть, то тоді ми кожну безпосередню пару запитуємо. Якщо вони кажуть, що вони прийдуть з гостями, що будуть батьки і гості, там, то тоді по бажанню їхньому ми кажемо, якщо ви будете пити шампанське, будь ласка, приносите пляшку шампанського для вас, два келихи, вишитий рушничок, звичайно, обручки, і не забудьте паспорти. Угу. Тому що якщо немає паспортів, дана реєстрація не буде проведена. На жаль, я сподіваюся, наші пари, які слухали ефір, записали все, що їм потрібно з собою взяти, і все-таки до 14-го так і надумають. І гарний настрій, і щоб була між ними любов, повага і досягнення шлюбного віку. Ну, це однозначно.
Дякую вам, пані Люмо, за цю цікаву справді розмову. Давайте на завершення ваше побажання нашим радіослухачам і будемо трішки заокруглятися. Ну, я хотіла би запросити гостей міста, а також наших коломіян скористатися таким заходом кохання поза часом. До 14 лютого ще є час подати заяву, скористатися шлюбом за добу. І у визначений день, тобто 14 лютого, зареєструвати шлюб або ж подати заяву і стати зарученими. А як це стати зарученими? Просто ну, подати... коли подають заяву, вони отримують статус заручених. Ага. Так що не зволікайте, дорогі коломияни, гості міста, звертайтеся в місцевий РАЦ. Тут все вам детально розкажуть і зразу одружать вас, якщо ви будете мати бажання. Так, і для цього буде поважна причина, ми їх розпишемо, укладемо шлюб, основне, щоб було їхнє бажання. Бажаємо всім нареченим, які захочуть зареєструвати шлюб, любові бажаємо, усмішок, гарних подарунків, гарного настрою. Ну і якщо зареєструють шлюб, народження гарних, здорових діток. Дякую вам, пані Любо. Я нагадаю, що гостею сьогоднішнього ефіру була Любов Юрійчук, начальник Коломийського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Коломийському районі Івано-Франківської області, південно-західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Івано-Франківськ. Щиро вам дякую, ну і до нових зустрічей. Дякую вам, до нових зустрічей. Цікава бесіда.